Вітаю! Ти з України і шукаєш інформацію про лікування ВІЛ в Німеччині? Тут я можу допомогти. Мене звати Норман, і я зараз живу в Берліні. У Німеччині немає СНІ-центрів і центральних програм замісної терапії, як в Україні. Як правило, медичне забезпечення надається в невеликих медичних практиках і у відділеннях ВІЛ в деяких лікарнях. Найкраще звернутися до місцевої організації СНІ-допомоги AIDS-Hilfe електронною поштою. Адреси спеціалізованих на ВІЛ лікарів – також можна знайти тут. Спеціалізовані на ВІЛ медичні практики та амбулаторії розподілені не скрізь однаково. У деяких федеральних землях часто доводиться їздити на великі відстані. На стійці реєстрації ви звертаєтеся та подаєте направлення та або медичну картку. Потім лікар поговорить з вами про попереднє лікування та огляне вас. У вас також візьмуть кров, щоб перевірити успішність терапії. Після розмови ви домовляєтесь про наступний візит – зазвичай через 3 місяці. Там же можна отримати рецепт на ліки при ВІЛ. Ви отримаєте рецепт на ліки в спеціалізованій медичній практиці чи амбулаторії. З рецептом ви звертаєтеся до аптеки. У багатьох федеральних землях є аптеки, які спеціалізуються на ВІЛ, а ви можете знайти їх адреси на сайті. Якщо у вас виникли проблеми з отриманням ліків проти ВІЛ, наприклад, тому що ви перебуваєте в колективному центрі розміщення, спробуйте звернутися до СНІД-допомоги AIDS-Hilfe. Адреси можна знайти на сайті. Ви також можете надіслати електронний лист на адресу ukraine@dach.aidshilfe.de. Спеціалізовані лікарі також знають про гепатити, туберкульоз та інші захворювання, які часто зустрічаються у людей, що живуть з ВІЛ. Ці лікарі працюють зі спеціалістами інших напрямків. Дітей з ВІЛ у Німеччині небагато. Але спеціалізовані лікарі також розуміються на лікуванні дітей. Крім того, існують спеціальні центри для дітей з ВІЛ. Ви можете отримати інформацію в AIDS-Hilfe поблизу.